Нещодавно на маршрути Кам'янського вийшли три нові трамваї. Їх придбали в Чехії. Вони не нові, але капітально відремонтовані. В профільному управлінні зазначають, міський транспорт давно потребував оновлення. Придбані вагони мають чимало переваг порівняно з тими, які роками курсують містом. В них просторий салон, які сидіння та безшумний хід. Тут принципіальне устройство тележки, ну, тобто простим язиком підвіски трамвая. Він більш м'який в ходу, він більш комфортний. Все управление уже сложной электроникой. То есть это действительно следующее поколение трамваев з більш якісними условиями експлуатації. Нові трамваї розраховані на 24 місця і набагато просторіші тих, які зараз працюють на маршрутах Кам'янського. Зручність нових вагонів оцінив і пан Володимир. Він працює водієм на електротранспорті понад 30 років. Каже, бачив чимало різних вагонів, а ці найкращі. Вони легші в управлінні та мають набагато м'якіший хід. А цей вагон електроніка, він удобний і в обслуживанні удобний, і ні гудіть, ні тарахтіть, їде дуже м'яко і комфортно пасажирам. Не залишилися байдужими і кам'янчани. Кажуть, різниця між тими старими трамваями, які до того курсували на маршруті, і новими, істотна. Хоч і місць в них менше, в них зручні сходи та поручні. Я думаю, все нове, найсучасніше і комфортніше, ніж старе. Хоча, спасибо велике і старим трамвайчикам, вони нас виручають. Тишина, і двері відкриваються добре. И низко заходить. Конечно, комфортней. Он же новый, сиденья новые. Ну, пусть он и бэушный, но он же хороший. Красивый трамвай. Людей мало. Новий електротранспорт придбали коштом міського бюджету. Новенькі вагони зараз колесять на другому та четвертому маршрутах Кам'янського. Согласно програмі розвитку міського електротранспорту, було приобретено вже три вагони, бывшие в употреблении из Чехии. Эти вагоны прошли капитальный ремонт в городе Харькове и сегодня успешно работают на линии. Ще два чеських трамваї вийдуть на лінії до початку вересня. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».